Катерина Майєр, голова громадського об'єднання «Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді «Відергебурт». Її сім'я у спільноті німців Миколаєва з 1994 року. Вже протягом 7 років бере активну участь в організації роботи спілки. Життєва позиція – кожен здатен зробити наш світ кращим. Доброго вам ранку! Добрий ранок! Ми щойно бачили такий, я б сказала, сюжет, який спонукає нас ще більше, глибше знайомитися з німецькою культурою, з німецькою історією і з німецькою мовою. Власне, що ми сьогодні будемо чим займатися? Також, окрім нашої ранкової гості, у нас є ще один ранковий гість, який буде нам сьогодні допомагати вивчати німецьку мову. І, зокрема, будемо також трішки нам розкаже про специфіку вивчення німецької мови, тому що вона також знає, вчить, принаймні, вчить німецьку мову. Доброго вам ранку! Доброго ранку! І ми розпочинаємо, власне, сьогоднішній наш урок. Хотілося б декілька слів саме про німецьку спільноту у нас в Миколаївській області. Скільки вона налічує, скільки в нас є німців? Доброго ранку, guten Morgen. Ми представляємо німецьку спільноту і дуже раді вас вітати. Так, німці в Миколаїві проживають. Відповідно до перепису населення 2001 року у нас приблизно 1200 осіб, офіційно 1222, але ця цифра, мабуть, є відносною, тому що дуже давно, по-перше, так це був перепис. Дуже давно, по-друге, та, чекаємо я думаю, що німці стає все більше і більше щороку. Я сподіваюся, думаю, що так. І хочеться додати, що люди знаходять свої документи, свою ідентичність через архіви. Це дуже добре. Ви зазначили, ви привіталися з нашими глядачами німецької мови, тож я пропоную нашим глядачам, які переглядали і трішки вчили з нами цю мову, пригадати ще раз, як правильно потрібно вітатися німецькою мовою. Guten Morgen. Guten Morgen. Або hallo. Hallo, так? Я пам'ятаю, що німецька мова, вона більш така... Ну, принаймні, коли я вивчала в школі, вона більш різка. Чим вона, в принципі, відрізняється від англійської мови, яку зазвичай багато хто вивчає? Тобто більше, більше акцент робити на приголосних буквах, що, чи що там, «Guten Morgen», чи це в мене такий стереотип заклався? Так, ви буквально зловили моє слово. Це стереотип, що німецька мова, вона жорстка. Це дуже м'яка мова, дуже багато вокалізації, дуже багато оглушення. Звучить він дуже м'яко. На перших заняттях це всіх дивує, і артикуляційний апарат потрібно навіть трішки зм'якшувати, щоб вірно вимовляти. Пані Оксана, скільки ви вивчаєте німецьку мову, які у вас, власне, успіхи, і чи вивчали ви інші якісь мови, може порівняти? Так, я вивчала в школі англійську мову. Чому німецька? Я можу сказати, у мене була мрія поїхати у подорож до Німеччини. Мрії збуваються, я була у Німеччині. Тих декілька днів мені було достатньо, щоб закохатися у цю країну, закохатися у німецьку мову. Я раніше думала, що воно також жорстка. Ні, це дуже красива, дуже гарна мова. От, по приїзду я також вирішила продовжувати вивчати німецьку мову. І благодаря Екатерині Майєр, дуже дякую, я вивчаю німецьку мову, вивчаю її з січня місяця. Зараз ми вже перейшли на рівень А2. Дуже велике спасибі. Ну що, зараз будемо і перевіряти ваші знання. І, зокрема, глядачі зможуть також вивчити декілька слів німецької мови. Сьогодні у нас тема історична, так? І чому саме така тема і що це тема? А сьогодні у нас тема падіння Берлінського муру. 9 листопада 1989 року, рівно 30 років тому, пав Берлінський мур. І це є символом рівності, символом вільності, символом свободи у всій Європі. Я думаю, що навіть не тільки на Заході, але й на Сході. Тому що після цієї дати пішли великі зміни. І у багатьох країнах люди відчули якийсь дух свободи. Я вперше чую падіння Берлінського муру. Зазвичай кажуть падіння Берлінської стіни. Це, мабуть, пов'язано якось з тим словом, яке ми будемо вивчати, так? Так, українське слово «мур» дуже схоже на німецьке слово «мауер». «Ді мауер» – це стіна.
або Мур. Дімауер. Да, Дімауер. Вірно, у вас дуже добре виходить. Берліна Мау – це Берлінська стіна. І це історичний такий фактор, і є також і німецькою лексикою. Давайте ми попросимо пані Оксану правильно прочитати, а потім вже я спробую. Берліна Мауе. Останні літери ми читаємо чи не читаємо? Краще сказати читаємо, але точніше казати вокалізуємо. Вокалізуємо. Да, після довгої голосної R у кінці слова вокалізується. І воно наближено до голосного звуку А. Берлінео? Мауе. Мауе. Далі у нас якась абревіатура. Да, на Заході дуже модно все скорочувати, особливо, якщо це якісь такі відомі і довгі назви, а це навіть і графічні назви. Ну, я б, наприклад, якби, знаючи англійську мову, прочитала би, що це BRDDR. Якщо німецькою, так воно буде чи ні? Німецькою простіше, я гадаю, BRD. BRD. Тут навіть така літера R, от вона якось... Картаве, так. Задньоязична, задньоязиковий звук. І, я так, пропоную тоді другу абревіатуру, щоб нам от, пані Оксана прочитала. DDR. Дуже добре. Мабуть, ви вже здогадалися, що BRD – це Bundesrepublik Deutschland. Und, це означає Федеративна Республіка Німеччини. Сьогодні вже 70 років, як існує ця держава. А наступна держава – це ДДР. Це ГДР, відомо у нашому просторі. Ця держава вже не існує, і Берлінська стіна відкрила простір для БРД. І сьогодні цей простір є вільним. Далі також у нас два слова для вивчення, і вони, мені здається, будуть досить таки прості ті тим, хто вивчали інші мови, тому що ми знаємо, що таке вес, що таке ос, так? Давайте. Так, це навіть звично для тих, хто вивчав англійську мову, можна згадати, що вес – це захід, ос – це схід. І Берлінська стіна, вона розділяла Берлін на західний і на східний Берлін. Це було дуже тяжкий час, коли багато сімей було розділено, родичі не бачилися 28 років. Рівно стільки стояла Берлінська стіна з 61-го року по 89-й рік. Це дуже тяжка тема. Ціла низка книжок, ціла низка кінофільмів стосовно цієї теми, які показують, наскільки тяжкий час був і штазі, і розстріли. Це дуже тяжко. Пропоную ці два слова розділити нам з вами і з пані Оксаною, так, для того, щоб ми більше запам'ятали. От, зокрема, наприклад, я перше прочитаю «Вест Берлін». Берлін. Правильно. Ваше наступне. У вас дуже добре виходить. Ост Берлін. Це потрібно просто призвичаїтися трішки до цієї літери R. Трішки незвичайно навіть її вимовляти. Наступне слово. Наступне слово дуже добре, я вважаю, це слово «дівенде». Він означає поворот, зміну. Це поворот в історії, поворот для Німеччини, для всієї Європи, мабуть, для всього світу, коли закінчилась холодна війна і почалося щасливе європейське майбутнє. «Дівенде» почало символізувати свободу. «Дівенде». Далі. Наступне слово «Deutsche Einheit». Коли пала німецька стіна, почалась німецька єдність. І сьогодні це символ, ключове слово для німецької культури, коли люди, сім'ї, єдині, воз'єднані, щасливі, і все, що було в історії, залишилося вже позаду. Пані Оксано, допомагайте мені. Deutsche Einheit. Deutsche Einheit. Richtig. Правильно прочитати чи ні? Дуже добре, так. Да. І наголос зробили вірно на першу голосну літеру, дуже добре. Угу. Тобто тут у нас збіг, якщо в нас літері Е і І, то читаємо як А. Вірно. Так, да, ви дуже здібна учениця. Вчимося. Далі, наступне слово. Наступне слово – це Бранденбурге Туа. Не важко догадатися, переклад, як ви думаєте?
Давайте ми не будемо мене тестувати, потестуємо ми пані Оксану. Мені більше подобається, коли вона відповідає. Це, як ми розуміємо, Бранденбургські ворота. Так, і читається Бранденбург. Вибачаюся, Бранденбургер Тор. Так. Бранденбург Тор. Торг. Чуа. Чуа. Р в кінці слова вокалізується, так. Чуа. Я скажу, що німецька мова, вона не настільки проста, як мені здавалося спочатку, бо я думала, що все ж таки німецька набагато простіше англійської тим, що більше якось те, що бачимо, те читаємо. Мені здається, одне англійське слово можна прочитати декілька разів і по-різному, а німецькою набагато простіше. Але тепер я бачу, що не все так просто, як здається на перший погляд. Ну, у вас добре виходить для першого разу. Будемо разом з вами вчитися. Це лише перший наш в цьому році урок. Давайте зараз повторимо всі слова для того, щоб наші глядачі, які за нами слідкують, які разом з нами вивчають німецьку мову, також, можливо, занотували, можливо, запам'ятали ці, я б сказала, історичні слова. Будете допомагати? Помагайте. Так. Я читаю, ви повторюєте, так? Давайте так. Берліне Мауе. Берліне Мауе. Берліне Мауе. БРД. БРД. І ДДР. ДДР. Дуже добре. Вест Берлін. Вест Берлін. Ост Берлін. Я пропущу ці слова, я їх добре знаю, тому наступне. Ді Венде. Ді Венде. Ді Венде. Ді Венде. Обов'язково розділяти, так? «Ді» – це артикль, показує, що це слово жіночого роду, і «венде» – це іменник. Угу. Далі «доч анхайт». Добре. «Доче анхайт». «Доче анхайт». Вірно. І останнє слово «Бранденбург то». Дуже добре. «Бранденбурге то». Бранденбурге то. Переконана, що і в наших глядачів також такий самий гарний настрій, тому що зранку повторювати всі слова. Це якась так само розминка для того, щоб покращити свій артикуляційний апарат. Ну, я скажу, можна подумати, що ви вже вивчали німецьку. Ну, я знайомилася з нею, але так, що вивчати не вивчала. Але наші глядачі будуть вивчати мову, тому що ми розпочинаємо цей цикл і до нового року будемо вчити німецьку мову. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю, що в нашій студії була Катерина Майєр, і разом із нею ми вивчали сьогодні історичні слова. І також дякуємо вам, пані Оксано, що ви з нами були сьогодні. Приходьте до нас ще і будемо разом з вами більше знайомитися з цією культурою, з культурою Німеччини.